Цьому малюкові лише 2 дні, а він вже встиг зробити подарунок не тільки своїй родині, а й рідній країні. Зі зростом 52 сантиметри та вагою майже 4 кілограми маленький Данилко з'явився на світ, коли країна святкувала День державного прапора. Його матуся Анастасія розповідає, день народження сина для їхньої родини – дуже символічна дата. У нас фамілія Шевченка, в другий день мій дитина дійсно не мог народитися. У нас достатньо патріотична сім'я, тому, мабуть, це все-таки знак. Тим більше, що мені взагалі срок ставили на 11 августа, але чому-то ж родила я іменно 23-го. А ось для молодої матусі Гани тепер подвійне свято – День Незалежності. Адже саме 24 серпня на світ з'явилася її довгоочікувана дитина – хлопчик Макар. Матуся ділиться, сподівається, народжений у День Незалежності син буде по-справжньому незалежним від усіляких проблем та негараздів. Жінка каже, це вже другі її пологи. Однак емоції переповнюють. Обрадувались, звісно, тому що дата все-таки серйозна така. Конечно, в первую очередь ждали малыша. Вот. Так как эта дата сильная для нашей страны, то, конечно, обрадовались. Парень себе уже выходной заработал на день рождения. Свято святом, а робота за розкладом. У медиків немає вихідних та свят. Вони, як рятувальники та поліцейські, завжди на посту. В нашому учреждении нет праздничных дней. Все дни в одном режиме происходят. То есть женщины и выписываются, и осматриваются врачами в том же аспекте, что и в обычные дни. 20 маленьких і незалежних. Стільки немовлят з'явилися на світ в обласному перинатальному центрі 23 та 24 серпня. Переважна більшість немовлят народилася в строк і здоровими, говорять лікарі. Хлопчиків та дівчаток майже порівну. Народилося дівчаток 5. Хлопчиків 6 в день прапора, а в день незалежності України ми подарували нашій країні 5 дівчаток і 4 хлопчика. Один малюк хлопчик народився передчасно. Загалом за 7 місяців 2020-го в перинатальному центрі вперше побачили світ майже 2 тисячі немовлят. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».